На кінець закінчилася кримінальна справа по статті 190 «Шахрайство» і статті 358 «Підроблений диплом у корисних цілях» Балаш Надії Йосьми, директора Мукачевського аграрного коледжу, 23 січня 2015 року відбувся суд, де вона признана винною по цих статтях. Після закінчення суду ми написали заяву в Мукачевський міський районний суд для отримання рішення Мукачевського суду. Сьогодні рівно 10 днів, як закінчився срок видачі. Ми були сьогодні особисто в суді, нам відмовили на підставі того, що ми ніхто по цій кримінальній справі. Тому ми просимо Мукачевський суд, Мукачевську прокуратуру, обласну прокуратуру, щоб нам видали цей документ, щоб ми могли далі боротися із громадянкою Балаш, щоб її зняли з посади і лишили кандидата економічних наук.